ситуацію, що вони виходять з машини, попри цей натовп, невнешкоджені проти, що потрапили на територію адміністрації, квартал адміністрації президента. Тобто була така інформація, не знаю, з якого джерела походила, що має приїхати Кучма. Також була версія, що має приїхати Янукович, якого напередодні цей день ЦВК визнали як переможця виборів. У цей час, здається, Богомольського їхав кортеж Кучмою, з Голками, з Селенами. Це просто нулювало демонстрантів, вони легко пройшли через цей ланцюжок міліції. І щойно повернули на пункт до адміністрації президента, і побачили, що вогневий Мерседес Андрія Деркача закрив останню ночку, вирішено закрити технікою готовою до кухні. Власне, сьогодні буде коробиться за нашого парламенту. Вийшов, забрався до виключі, а за метр 100 вже була величезна колона демонстрантів. Поліцейські машини супроводження точно розвернулися, більше ніхто не намагався потрапити свою адміністрацію. Там було вже повно людей, ми сюди приїхали не зразу. Там 4-5 днів вже стояли, мітингували, поворачували. А ми поїхали в поддержку Віктора Федоровича. З нашої сторони. Фух, нарешті. Я знову з вами, це Анатолій. Нас накрився істочник безперебойного питання. Дорогі друзі, що ми з вами повинні зробити все, щоб антиконституційний переворот на Україні... Один канал зараз гляну. О, все, два, добре. Как, что там было? Пытались водку угостить, нехороший. Ну а потом вы сами понимаете, что они хотели от этого, что первые, типа, чтобы мы начали, а потом виновными оставить этих людей, что типа мы их провоцировали, а не они. Вот такие ситуации были. Ну, оказывается, с нашей стороны никаких не было. Я считаю, мы свое... Твой долг исполнили, что поехали поддержать. Ну, остальное. Все вы как видели по обстановке. У нас працює група по розкрутці ВКонтакті, тобто, але це я Віктору. Але якщо ви можете чимось допомогти, то я буду вам дуже вдячний. Справа в тому, що в основному всі наші друзі сидять в Фейсбуці. Там ще й генератор щось так. Все в порядку, нормально. Якось підпригує неприродньо. Ми плануємо, що підтримують свого президента. У нас тут сніг. До того ж рясний. Біля години. Справа в тому, що в нас, судячи з усього, зламався УПС. Тому довелося все перепід'єднати. Але ви маєте знати, ви присягу давали не президенту Кучмі, а ви присягу давали народу України.
Вирішальна ланка. Ой, Ольга, задайте це запитання на нашу почту. Я навіть не знаю, як група називається ВКонтакті. Ми тільки недавно зареєструвалися, тому що виявилося, що майже всі на у всіх наших друзів немає навіть аккаунту ВКонтакті. Всі в Фейсбуці сидять, та й все. Звідки вони сьогодні знаходяться? Я знаю їхні у настрої. І сам прийшов сьогодні ранку. І я винувся єдиним, хто був у військовому полі одягу, чи як говорять, в однострою. Я думаю, що те, що я в перший день винувся в формі одягу на Майдані, до мене підійшли десятки офіцерів, але всі вони були цивільними. Я кожному з них сказав. Моя веселая спутниця рядом со мной. Покликати неї. Що ви разом здорові? Не ховайтеся під цю формою. Адміністратори, якщо ви мене чуєте, дайте посилання на ВКонтакті, будь ласка. Все працює поки що. Люди, які нас зустрічали, вони зустрічали нас. Так, я піду гляну, що там у нас. О, Віктор, дякую. Чудовим гаслом «Міліція з народом», і це було дійсно світі. Атмосфера була просто чарівна. Коли ми виходили на Майдан, це було спонтанне рішення, і батьки навіть не знали вже після того, як ми прийшли. Я піду гляну, що там з генератором коїться. Там-то. Ось, а ти, Аня, поки що поспілкуйся з людьми. Телефон мобільний не замовкав. А потім прийшов додому десь годин 11, дзвінок, перевідів потребу, звідти керівник. Ви кажете про дітей, дружина вагітна була. Я кажу, жінка, прийду без посвідчення, без погон, все буде добре. Вони думають, що міліція виконає сліпо наш наказ. Коли виступали про одиниці виступали, це не про міліцію. Вони думали, це такі казаки, які виступили, і звільнили міліція, вони пропали. А коли вже виступило 11 чоловік, це був привід керівництва не задумуватися, буде виступати звідти чи не буде. Люба намагається підняти на той час колишнього начальника розшука і представитися, хто вийшов, де йому зрозуміти, що сьогодні з ним останній день кар'єри, і цей чоловік стає і каже, що я підтримую, я не знаю, я знаю, що він прийшов на Майдан, я прийняв разом це. Після цього ілюзії для Люба скінчилися. Він зрозумів, що знається, підтримує контакт. Дякую. Вопрос по поводу меньше людей или стало на Майдане. Ушла большая колонна к администрации президента там сейчас пикетировать. Ну да, так не тепло. Но народ есть. Хотя, как говорю, уже большая колонна ушла к администрации президента. Гадіть вашого ранку. Так, зараз відійшов Толік, бо треба було змінити фокус. Він, якщо коли прийде, я тоді вам з вами привітаюся, піду спати. Бо була тут всю ніч разом. О, Толік, давай я привітаюся з людьми, піду спати. Привітайся. Ні, я прошу, щоб я їм показалася. Можна навести камеру? Добре, добре. Кожного з тих, хто пропонував цей виступ.
Якщо ти дипломат, ти маєш залишатися в будь-якій ситуації. І сама дана листа, які вийшли, вони вже перше розбивали високі професіоналізму. Видно? Так, всім привіт, доброго ранку на Майдану. Ми тут були з вами всю ніч, я зараз піду трохи посплю. Ви нас продовжуєте дивитися, трансляція не буде прериватися. І до нових зустрічей на Майдані. Приходьте до нас, тут прикольно. Про це нам говорили і у дипломати, які працювали. Ой, яке дуже дипломатичного іноземного корпусу, акредитованого в Києві. Вони були певною мірою вражені таким вчинком. Вони розуміли, що дипломат не може піти на такий крок. Що значить, я тут всю ночь сиділа, я спать собралася. Все, ребята, смотрите дальше, от Толік остається поки. Мене свого часу... Давайте. За тих умов висловлення позиції всіх тих, кому не бризує ситуація. Я вважаю, що... Так, а є щось зараз, що може допомогти? Щось може допомогти? Ти вже і так мені дуже сильно допомогла. Дуже тобі дякую. Іди відпочивай. Давай, дуже добре. Вечером будеш? Буду, звичайно. Давай. Давай, все, пока. Пока. Побачимо. Давай, просто на це ще сама поговоримо. Давай, подивіться. Я потрібен ще тут. Як маєш бажання? Ні, то не все, що я попрощаюся. Добре, так то я. А ти в котрій будеш сказати? Там було настільки безпекотне, що ніхто не чув, що вони відбуваються за 20 метрів на кожного рівня. Було інше відчуття історичної значимості. Я думаю, що рівень відповідальності, цей тягар відповідальності, було відчутно наскільки далеко сторону родини. Перша зустріч, то можливо тільки сказати, що добром було те, що воно відбувалося. Просто за одним столом хтось сидів. Врешті там результати просто не могло бути. Кожен виклав свою позицію. Це факт, що ми прийшли до цього відповіду, починаючи з першого продуктового, що за сім після переборів сім річ продуктового. І подало відчі, що вони можуть говорити про проблеми спокійно зважені, які постали перед країною, і це виглядало таким разючим контрастом на тому фоні, що відбувалося на вулиці, що відбувалося в парламенті і щодо тих позицій, які займали команди, лідери якого стверджували, що рішення ЦВК є, потрібно визнати це реально. Віктор Ющенко, потім спростовував таку позицію, апелюючи до Майдану. Thank you.
Тимошенко, Філен Петуменко, йшли на Верховну Раду, там, а мені казали, Женя, ти зараз там постійно відправляй народ в Верховну Раду і все. Потім ти нам передзвониш, або ми тобі і скажемо тобі, що робити далі. Дивись, підозріло народ звідси суне зверху з Верховної Ради, а я їх відсилаю, значить, на Верховну Раду. Якась незрозуміла якась ситуація. І народ трошки злий вже, бачу. Я телефоную, а мені хто нема зв'язку. Верховна Рада зв'язку немає. Я дивлюсь, народ вже такий злий, що ви нас відповідаєте, що ви нас туди відсилаєте, звідти нас назад відсилають, значить. І я так кажу, ну, ви ж бачите, яка погода, холодно, це ж якраз так попало, що холодно, сніг. Я кажу, я переживаю за ваше здоров'я, просто хочу, щоб ви стояли на місці і не засмучувалися. Ходили туди-сюди, туди-сюди. Але насправді в той момент було досить небезпечно. В принципі, для незаметної переброски можна було в таких, ну, как бы, укромних містах зайти, де ніхто не приймет внимання. І спокійно можна було висадити, я думаю, як мінімум, батальйон прямо на Майдані. Вплоть до того, щоб в самому палаточному городку, посередині. Запускали сюди патруль, то есть люди постійно дежурили на входах. І в случае чого, то есть связь у нас була отлажена, то есть можна було спокійно передати, якщо що, вдруг где-то. Сюда можно перекрыть любой вход. Было два варианта. Для того, чтобы кто-то не проник на территории, и в случае уже разгона для мобильного ухода, как бы можно было уйти самим людям. Вітаю, Майдан! Вітаю вас, друзі! Гарна сьогодні погода, сніжок іде, але не так холодно, правда? Тут ще в нас є чай, можемо зігріватися чаєм. А я пропоную вам зараз трошки... Білорусь, дякую дуже за все. Програму. То ми згадали з нашої вже історії 2004 рік. Певні можна проводити паралелі, але цього разу ми здобудемо перемогу точно. Цього разу ми оновимо державу від президента, уряду до парламенту. Так, лунає банду геть. Дякую. Я би сказав, що владу геть, Януковича геть і непорядних, нечесних депутатів, в першу чергу це комуністи і партія регіонів, також геть. Тому що такі політичні сили, вони як шкідники руйнують державу. А ми маємо оновити це все. Ми знаємо, чого ми стоїмо і за що ми боремося. Ми боремося за кожного з нас, за Україну, за європейський вибір, за справедливу і чесну нову судову систему, за нові дороги, за нову медицину, за оновлену освіту, за те, щоб наші студенти могли навчатися в європейських країнах, за те, щоб люди вільно могли подорожувати і бачити світ. Тому що для багатьох народних депутатів вже сьогодні Євросоюз. Вони вже в Європі. Вони лікуються в Європі. Весь уряд, всі ті, ну, скажімо так, негідники, які користуються своїм службовим становищем, вони все вже мають. Чому не треба ні Януковичу, ні його родині в Європу? Тому що тільки ті кошти, які вони привласнюють собі, вони знаходяться в європейських банках, в інших фінансових установах. Коли їм припече, вони можуть лікуватися в європейських країнах і отримувати найвищий рівень медицини. Їх не турбує ситуація з судом, тому що з банкової судам диктують готові рішення. Судді зараз як маріонетки. Вони не можуть справедливо і чесно
керуватися принципом верховенства права в державі. Вони зневажають право кожного з вас. Цю систему треба буде змінити. Кожен з вас сьогодні має нагоду скористатися цією ситуацією і донести своє бачення одному голові країни. Донести те, що у вас на душі, те, що у вас на серці. Зараз на території Майдану також несуть патрулювання народні депутати України. Це ваш день, це ваша нагода. Нагода оновити. Доброе утро, Ніка. Нагода дійсно крокувати до Європи, а не до різних таєжних союзів, нових голодоморів, диктатури і іншого лихого минулого. Сьогодні новий день і нова можливість. Ми разом змінюємо державу. На Майдані в Києві, на Майдані у Львові, на Майдані в Донецьку, Дніпропетровську, Харкові, Чернігові, на всіх майданах, маленьких селищах, великих містах і тут, у столиці. Вдень і вночі ми стоїмо до перемоги! Стоїмо до перемоги! Україна! Україна! Молодці! Насправді, знаєте, хто найголовніший в державі? Насправді, хто найголовніший в державі? Не громадянин Янукович, який втратив нашу довіру. Навіть партія регіонів зсередини висловлює йому недовіру, і в кожного, майже в кожного, в серці єдине. Ганьба! Донець, Алчевськ і інші міста теж скажуть Януковичу ганьба. Вже його прізвище пишуть з маленької літери, так само, як і Азарова. Це люди, які зганьбили не тільки себе. Вони не є гідними, щоб представляти Україну у світі. Багато з європейських політиків і світових політиків вже не подадуть руки цим людям. І ми своїм бажанням твердим змінюємо цього вже не президента і цю вже не владу. Силові структури, міліція, армія, вони відчувають, що вони з народом. В серці кожного з них є той вогонь, який є в ваших серцях. Сьогодні День Збройних Сил України. І ми знаємо, що армія з народом. Силові структури з народом. Привіт москвичам, які з нами духом. Щодо прокуратури, то зараз не можу сказати. Фактично, там мали би піти люди, мітинг, але я не володію ще інформацією. На 100% знаю, що блокують адміністрацію президента. І вже формується колона до Генеральної прокуратури. Зараз формується і, думаю, через хвилин 10-15 вирішить колона до прокуратури. В тому напрямку, прошу. Білоруси, дякую вам, спасибо, браті. А за ними жінки. Дружно формуємо колону на блокування цієї, на протестну акцію біля цієї установи. Щодо, коли народ навчиться думати на кінець, ну то я думаю, що народ, напевно, навчиться думати на кінець, коли... На превеликий жаль, помирають останні люди, які народилися в епоху історичного матеріалізму, тобто комунізму, там, де замість них приймали рішення. І, в принципі, це трагедія зараз для українського народу. І так як ми не провели люстрацію в 91-му році, як це зробила Литва, то, відповідно, пожинаємо ці плоди. А люди, які народилися як раби при комунізмі, на превеликий жаль, мусять відійти з цього світу, щоб інше вже покоління думало рішуче, відповідально ситуація і вибирало тих, кого треба. Не змінить ніхто, крім нас. Лише тільки ми своєю волею, своїм бажанням, Віктор, можемо змінити на краще. Зачитаю вам
такого невеличкого вірша з приводу того, що дійсно є певне розчарування владою навіть у тих, хто її обирав, навіть у тих, хто... Так, зараз буквально на хвилини дві я від'єднаюся, потім знову я буду разом з вами. Мені потрібно дещо перепід'єднати, будьте зі мною. Звуть владунів, то дуже байдуже. Метаморфоза існування, а де ж життя, любов, свобода? Нас обікрали і одурили, а щуку кинули у воду. Дарма шукати винуватих, бо зло, то злі, живий ланцюг.